Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про те, що робити, якщо ваш комп'ютер не бачить USB-флешку. Спочатку необхідно перевірити, чи працює порт для флешки. Якщо проблема на USB-портах і не у флешці, наступним кроком потрібно буде перевірити, чи розпізнається флешка у керуванні дисками. Для цього правою клавішою миші тисніть на цей ПК. Далі показати додаткові параметри та обираєте керування. Якщо флешка відображається, але немає літери диска, тисніть на неї правою кнопкою миші і виберіть «Змінити літеру диска». Іноді комп'ютер не призначає літеру автоматично, і це може бути причиною проблеми. Ще можливо, що в неї немає тому, тому потрібно створити новий том. Тисните правою клавішою мишки на флешці, вона буде чорного кольору, та обирайте пункт «Створити простий том». Якщо флешка не відображається навіть у керуванні дисками, можливо, проблема в драйверах. Відкрийте диспетчер пристрою і перевірте розділ «Контролери» або розділ «Інші пристрої». Якщо там є помилки, спробуйте оновити драйвери або видалити пристрій і перезавантажити комп'ютер. Після цього система автоматично встановить драйвер заново. Тепер перейдемо до найважчого варіанту відновлення флешки. Будьте уважні, всі дані на флешці видаляться. Якщо у вас на ній є важливі файли, то краще віддайте її на відновлення спеціалісту. Робитимемо це через Disk Part. На клавіатурі натисніть Windows та R та напишіть у вікні Disk Part. Усі наступні команди я напишу в описі до цього відео, щоб вам було зручніше. Так, у цьому вікні пишемо List Disk. Тепер будьте дуже уважні. Нам потрібно вибрати саме нашу флешку. Якщо ви виберете не її, то ви видалите всі файли на своєму комп'ютері. Якщо ви не впевнені, то можете зайти до мене в телеграм-канал за допомогою. Я з радістю допоможу. У мене вона під номером 2 на 115 ГБ. Далі пишете Select Disk 2. У вас може бути інший номер, у мене 2. Після цього прописуєте Clean. Далі Create Partition Primary. Потім формат FS NTFS Quick. Assign letter F. Можете вибрати іншу букву, яка не зайнята, і Exit. Надіюсь, вам це допомогло. Якщо ні, то певно флешка фізично пошкоджена. Буду вдячний, якщо підпишетесь на канал. Це мотивує записувати нові відео.